85 мігрантів врятували в Середземному морі. Операцію проводили представники «Лікарів без кордонів» спільно з французько-німецькою гуманітарною організацією. Біженців витягли з переповненого гумового човна. Більшість із них неповнолітні – підлітки 13-15 років. Прямували найімовірніше з Лівії. Поки що усі шукачі притулку залишатимуться на судні рятувальників. Де їх висадять на берег, ще не вирішили.